Всіх вітаю на каналі, це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Сподіваюсь, вам сподобається це відео, і ви поставите вподобайку, напишите коментар та зробите репост, а також підпишитесь на канал приємного перегляду. Авіакомпанія Авіалінія Антонова виконала термінову доставку гірського устаткування з Австралії до Бразилії на літаках Ан-124 100 Руслан. Відзначається, що компанія Chapman Freeborn замовила чартерні рейси трьох літаків Ан-124-100 для перевезення нового обладнання вагою 370 тонн з Австралії, необхідного для продовження гірських робіт на шахті в Бразилії. Також повідомляється, що інженери державного підприємства Антонов. Розробили спеціальні рами для транспортування частин цього обладнання. Під час навантаження і розвантаження використовувалися процедури, розроблені фахівцями підприємства для здійснення перевезень надгабаритних вантажів. Маригородські авіатори повітряного командування Центр провели льотну зміну день-ніч у складних метеоумовах. Як повідомила прес служба бригади, до переліку вправ планової таблиці увійшли польоти стосовно навичок льотного складу, за видами льотної підготовки та виконання вправ за курсом бойової підготовки. Весняна погода дуже мінлива і примхлива. Сонце може змінитися дощем, а то й снігом. Як кажуть пілоти, за хмарами завжди світить сонце, і природні негаразди ще більше мотивують до виконання завдань, вдосконалення набутих навичок. Також миргородські винищувачі долучались до комплексних тренувань чергових сил протиповітряної оборони, які відбулися по всій території держави, екіпажі-перехоплювачі, розрахунки командних пунктів і пунктів наведення авіації виконали поставлені завдання. Мета тренувань чергових сил протиповітряної оборони досягнута. Президент Франції Еммануель Макрон запропонує французькі винищувачі Україні для заміни радянських Міг-29 в ході свого візиту до Києва. Таку інформацію прилюднило французьке видання. Це має статися у першій половині 2021 року. За даними джерела, можливий продаж Рафали в Україну є головним пріоритетом в обговоренні під час майбутнього візиту. У французьких змі нагадують про два великих діючих контракти з Україною, закупівля 55 гелікоптерів компанії Airbus та патрульних катерів типу «Океа», що були підписані в рамках міжурядових угод. Українські безпілотні ударні літальні апарати «ТіБі-2» декілька діб працюють над тендрівською косою. Саме тут знаходиться військово-морський полігон, де відпрацьовують вправи підрозділи військово-морських сил Збройних сил України. Обсяг тренувань, які проводять у національному флоті на цьому полігоні, доволі широкий: від висадки десанту до артилерійських стрільб. А з останніх саме тут проходили випробування бронетранспортеру БТР-4, адаптований для морської піхоти. За маршрутом польоту видно. Що здебільшого безпілотні літальні апарати літали над водною частиною полігону та лише декілька разів кружляли над самою косою. Поблизу Трускавця на Львівщині мають намір збудувати одну з найпотужніших вітроелектростанцій у Західній Україні вартістю близько 56 мільйонів євро. Вітропарк матиме потужність 54 МВт. Вітроелектростанцію у селі Орів планує спорудити компанія Екооптіма. У міській раді Трускавецької ОТГ повідомили, що проєкт передбачає будівництво дороги до Орова для завезення габаритних матеріалів. Лише одна лопать вітряка має довжину 60 метрів. Далі розпочнеться будівництво Орівської вітроелектростанції, яка складатиметься з дев'яти вітряків, висота турбіни 126 метрів. На Вінниччині авіатори всіх ескадрилі на літаках Ан 26 та гелікоптерах Мі 8 і Мі 2 в дві доби проводили тренування. За інформацією, виконували обліт авіаційної техніки в рамках планової підготовки льотного складу. Польоти виконувалися у ясну погоду. Екіпажі літаків Ан 26 виконували сумісні польоти парами, одну з яких очолював командир бригади полковник Андрій Сідаш. Командир особисто перевіряв рівень вмінь та навичок льотного складу в процесі виконання завдань у небі Вінничини. За парою ще здійнялось, у блакит яку очолив командир, слідом злітали гелікоптери Мі 8 та Мі-2. Така кількість авіаційної техніки у небі одночасно вимагала від керівника польотів справжньої віддачі і сконцентрованості на контролі повітряних суден в нашій зоні відповідальності. Українська компанія ФЕД готується до укладання перших контрактів на виробництво іонно-плазмових двигунів серед потенційних замовників країни Євросоюзу, Туреччина, Південна Корея, Сполучені Штати Америки. Як заявили у компанії, ми всі знаємо вислів Ілона Маска про те, що в найближчі 2-3 роки він хоче запустити 12 тисяч супутників. Кожен супутник має від 4 до 6 іонних двигунів різної потужності. Тому ви можете собі уявити, який обсяг ринку. Упродовж кількох днів старшокурсники чотирьох факультетів Харківського національного університету повітряних сил імені Івана Кожедуба на практиці закріплювали теоретичні навички та уміння. Про це повідомило командування повітряних сил Збройних сил України. Це відбулося під час тактико спеціальних навчань. За сценарієм навчання курсанти-випускники висунулися на один із військових аеродромів. Щоб захистити його від повітряного удару, під час маршу на мобільну вогневу групу напала ворожа ДРГ. Напад був успішно відбитий. Зокрема, до нанесення вогневого ураження ворога долучилася і самохідна зенітна установка ЗСУ 23 4 шилка. До навчань було залучено необхідну техніку, зенітну самохідну установку шилка, бойові машини стріла 10 оса, зенітний ракетний комплекс бук м 1, зенітну систему С-300, радіолокаційну станцію «Малахіт». Крім того, під час навчань курсанти на практиці відпрацювали відбиття нападу кількох диверсійно-розвідувальних груп, подолали заміновані ділянки місцевості, організували несення бойового чергування і успішно відбили повітряний напад умовного противника. Ці практичні заняття стали фінальним етапом навчання курсантів перед їхнім стажуванням у військах. Група фахівців створили безкоштовну програму для розпізнавання української мови. Протягом всього часу над проєктом працювали близько 15 фахівців. Розробка дозволяє переводити українську мову в текст. Усі охочі можуть створити власний розумний будинок або просто розпізнавати чи записані інтерв'ю і відео. Розробники також зібрали 1200 годин української мови, аудіо з текстом самих записів і виклали їх як торрент. Це дозволяє всім охочим створити розпізнавання на своїх власних технологіях. Команда працювала упродовж чотирьох місяців над розробкою. Збройні сили України отримали радіолокаційну станцію 35D6M, М працювати майже у будь-яких кліматичних умовах та у гірській місцевості, виготовили нову трикоординатну радіолокаційну станцію на державному підприємстві НВК «Іскра» з Запоріжжя. Підприємство, науково-виробничий комплекс іскра оснастило радар додатковими виносними робочими місцями, що дає змогу повноцінно управляти станцією на відстані до 300 метрів. Радіолокаційна станція за потреби може комплектуватись обладнанням для безпосередньої взаємодії з зенітними ракетними комплексами. Військові отримали сучасну техніку з поліпшеними тактико-технічними характеристиками, збільшеною дальністю дії, покращеними параметрами траєкторії обробки та розширеними функціональними можливостями завдяки сучасним програмним рішенням, як заявили на підприємстві конструктори нашого підприємства готові виконувати роботи з додаткового оснащення або розробки унікальної версії радара з огляду на потреби замовника. Сімейство Радарів 35 d 6 вже значний проміжок часу використовується в Збройних силах України та має позитивний досвід експлуатації. Учениця 11 класу Полтавської гімназії здобула золоту медаль за дослідження щодо розробки мобільного додатку карта рослин алергенів на міжнародній виставці Малайзія Technology Expo 2021. За інформацією, з 22 по 26 березня у місті Куала Лумпур тривала 20-та міжнародна виставка «Малайзія Технології Експо 2021, яка є однією з найбільш відомих міжнародних виставок Азії. Захід був перенесений в онлайн формат, однак це не завадило відбутися яскравому святу інтелектуальних надбань. Олександра третій рік веде наукові дослідження разом із своєю наставницею учителькою інформатики. Британська організація визнала Україну кращою державою світу для it аутсорсингу. Це визнання українського it сектора, зміцнення нашого глобального бренду і серйозний аргумент для українських компаній. Під час контрактів з потенційними британськими та іншими іноземними замовниками також підкреслили, що посольство мало честь представити досягнення вітчизняної it індустрії перед професійними журі. Крім того, там заявили, що перемога у єдиній глобальній номінації свідчення успіху галузі, яка стала справжнім драйвером української економіки у 2020 році. Перший підрозділ морської піхоти отримав нові бронемашини Козак 2М1 від компанії Практика. Про плани з переозброєння українських морпіхів на новітні види вітчизняної бронетехніки повідомив командувач військово-морських сил України. Зокрема, за його словами, окрім переходу на єдиний тип плавучого бронетранспортеру, а це адаптований БТР-4Е, підрозділи морської піхоти будуть оснащені броньованими бойовими колісними машинами Козак-2М1. При цьому ті аналогічні зразки, котрі були на озброєні раніше, будуть замінені бронемашиною від компанії Практика. У Полтавській області знімають шар зношеного покриття траси М-03 поблизу Іванівки. Розпочато холодне фрезерування пошкоджених шарів дорожнього одягу на 15 кілометровій ділянці автошляху Київ Харків-Довжанський. Поблизу села Іванівка Лубенського району вже працює техніка підрядної організації. На трасі М-03, що на Полтавщині, проводиться поточний середній ремонт. Наразі підрядна організація працює по лівому проїзду. Після фрезерування буде влаштована регенерація та нові шари дорожнього одягу. Роботи виконує компанія Онур Груп Юкрейн. У Житомирській області будують дворівнову транспортну розв'язку, набирає обертів будівництво транспортної розв'язки на автомобільній дорозі загального користування державного значення М 21 один, Житомир Могілів-Подільський. Складне транспортне перетинання розміщується між селами Осикове та Гришківці поблизу обходу міста Бердичів. Проводяться роботи з підсипки земляного полотна з піщаного ґрунту та злаштування буро набивних паль для зведення шляхопроводу. Реалізація даного проєкту дасть можливість розвантажити напрямок за рахунок перерозподілу транспорту. На Тернопільщині розпочата регенерацію основи дороги Н-18 маршруту до Карпат. Дорога Н18 Івано франківськ бучич Тернопіль є найкоротшим маршрутом до гірських курортів з Тернополя. На перших десяти торік у жовтні розпочали поточний середній ремонт. Днями погода дозволила відновити роботи. 26 березня стартувала регенерація основи дороги в околицях села Дарахів. Ця технологія створює укріплену основу. Регенерація є наступним кроком після фрезерування зношеного старого покриття. Перші заасфальтовані кілометри сезону на Івано-Франківщині оновлення дороги державного значення з 3 Івано-Франківськ Чернівці Мамалига ведеться середини березня. У селі Павлівка, що на Прикарпатті вже влаштовано 2 кілометри вирівнюючого шару крупнозернистого асфальтобетону, працюють на одній смузі. Водночас виконують роботи з підсилення основи дорожнього одягу методом холодного рейсайклінгу. У 2021 році відновлять 53 кілометри дороги Н10 на Прикарпатті. У Чернівецькій області у планах ремонт трьох ділянок. На останок закликаю всіх підписатися на наш новий канал під назвою На у місті про розвиток українських сіл та міст. Дивіться останній випуск на каналі. Вам 100% сподобається. Завтра на каналі буде нове відео, а також у наступний понеділок ввечері. Посилання на канал написане у першому закріпленому коментарі. Дякую всім за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати наш канал фінансово. Номер картки Приватбанку написаний під кожним відео. Наступний випуск буде у п'ятницю ввечері. Бажаю всім всього найкращого. До наступного випуску.